У нас зліва карта Куджака. О, тут лазерного американця проти китайця. Десь ми таке вже бачили. І рол в нас справа, зелений колір та ванільного китайця. Давайте я вам додам ще одне голосування. Ну, зараз гравці займаються тим, що займають туалети на карті. В принципі, зрозуміло. Тема, щоб більше бачити, що там робиться. Поїхав танк дракон зверху. В принципі. Там немає нікого. Може навіть і спрацювати. Поїхав Хаммер. Поїхав Хаммер, виходить ракетник з туалету. Вийшов за туалетною бумагою, знаходить танк дракон і знищує. Маракар, до речі, дуже швидко зреагував на цей танк дракон. І вдалося йому розібратись. Так. Ну, голосуйте в чаті, там за 50% вже за Маракара проголосував. Це за рола. Два Хаммера. Ні, це не Хаммер, це Хаммер мідичка знизу. Тут можна і заїхати. А тут можна і заїхати. І нічого тобі за це не буде. Саме туди і їде. Зараз буде ще займати туалет. Їхав, є міни. Міни. Пілотники. Літають над камерами, збивають. Ну тут буде легкою перемогою, якщо так піде далі справа. Зараз Хаммер просто робить дива еквілібристики, але не вдалося йому сильно там зашкодити. І навіть свою атаку йде рол. На Маракара вже більше голосують. Тут є лазерна турелька. Не дає просто заїхати ворожим військам. Якби не Юса, то виходить з будиночку і стріляти по танку дракону не було б сенсу. Але все одно професійно. Ну, блін. І бачиш, як він відразу зреагував, висадив і знищив так. Вона? Ну, рол, як бачимо, зараз дуже сильно готується проти американця, авіація в нього є. Зараз проти авіації є два месника, вони дешевше за лазерного генерала, ніж за інших. І зараз дуже багато піхоти. ТРу висаджується. Будиночок, а там флешка. Там будиночок з флешками. Гатлінги без Чингану, без апгрейду. Колись робив стріми з глядачами. Плануєш колись повторити. Особисто мені такий формат подобається. Це як? Ну, ми грали з глядачами, там вони в голосовому чаті зі мною. Коли буває, граємо. Чи в якому форматі тим? Просто сісти там в Дискорді, просто посидіти, поспілкуватись.
Можемо зробити щось. Але треба. Я хочу закінчити цю теску. Потім вже на мажорній ноті буде можливість так і формати зробити. Цікавіші. Зараз, щоб ти розумів, зараз, напевно, всі генеральські ком'юніті взяли паузу. Лише в українському ком'юніті йде Rookie Cup. Інші ком'юніті ніяких там онлайн-турнірів не робили. Але там був один турнір LAN. Це там збирали всіх відомих гравців з Європи. Це було, да. Але вони там десь зібрались на середині тижня. До речі, саме через це і відбувалась така затримка серед матчів World Series 1/8, тому що саме відбувався цей турнір, і вони його проводили десь до середи. Потім, поки вони всі по домівкам роз'їхались, ну, це забагато часу зайняло, якщо чесно. Ну і тому всі матчі перенесли, самі гравці перенесли на суботу та неділю. Тому такий прям аврал був суботу та неділю з матчами. Щоб не цей лан-турнір, то там, я думаю, було б набагато так, планомірно. Це було б там скопичення стільки матчів на 2 дні. Тому зараз ці матчі відіграно 1/8 за суботу та неділю. В суботу 2 або 3 матчі було, і у неділю ще 1. Так, колись в тебе був стрім, коли ти грав з різними гравцями, хто доєднався, то і грав. Не турнір, а просто по фану. Ну да, грали так. Ну, частенько грали. І раніше так грали. Було по-різному. Знаєш, кажу, ну це фан-стріми, коли там просто граєш з гравцями через Discord, там прикалуються всі. Ну, є таке, да. Але знаєш як, тут же ж вони там хочуть, щоб вони турніри грали. І ну, хочуть, щоб їх стрімили на турнірах. Ну і доводиться мені сидіти. І. Ну, я не кажу, що там багато турнірів, це погано. Але просто, знаєш, ось іде там чемпіонат світу World Series. Іде Rookie Cup. Ну і звісно ж, матчів дуже багато. Я навіть зараз чому і третій матч взяв, тому що там матчів реально забагато залишається. Я хочу швидше їх просто відстрімити. Тому щоб була можливість наступний там день менше матчів взяти. Я навіть, можливо, цей стрім розіб'ю на 3 частини і оформлю їх як відео на канал. Можна і так зробити, в принципі. Ну, тому що, ну, реально, за один стрім зараз 3 матчі будуть, і не всі його побачать, не всі навіть знають, що зараз ми дивимося з вами Маракара і Рола. Багато хто сьогодні понеділок, сьогодні багато хто, ну, на роботі там, не може зайти, подивитись. Ну, скоріш за всього, зробимо так от. Розіб'ємо на 3 відео, було зручніше іншим. Ну, це багато часу займає, якщо чесно. Тому не кожен раз можемо грати з гравцями в Discord онлайн. До речі, тут Маракар прям, знаєте, що мені це нагадує? Якось ми дивились матч UA-Den The Game, і там так само грав UA-Den проти китайця. Китаєць просто не міг реально нічого зробити, просто його задушив американець. Зараз саме те і робить Маракар. Він просто загасив Рола, не давши йому взагалі нічого зробити. Рол намагався, але по грі прям видно, що Маракар на одну голову в цьому моменті був вищим. О, противник. Ну і тепер треба дивитись гру у відповідь.
Так, ну до речі, а ну секундочку. Зараз я зроблю трішки інакше. Я? Так краще буде. Ну що ж, гра у відповідь. Зараз ролу треба відігравати 1 бал і міняються гравці генералами, міняються гравці ями. Тепер в нас буде Маракар грати за ванільного китайця на правій частині карти. Рол в нас буде відігравати за лазерного генерала на лівій частині карти. Дефолту рол розбігаються. А рейнджери по карті будуть захоплювати нафту. Так, сюди біжить хтось. Так, зверху теж є нафта, теж прибігають. Хлопчик. Іде бульдозер від Маракара, теж на нафту. Зараз буде закривати її бункером. Ну, це стандартна практика, як так дивитись. Майже всі матчі, хто грає на цій карті, всі, хто грає за Китай, намагаються закрити цю територію. І було важче вибити. Нафта сама по собі вона дає майже такий самий прибуток, як і нафтові вежі дають майже такий прибуток, як і один ресурсний центр. Тому це теж дуже важливо для економіки захопити нафту. Хоча б одну, якщо є можливість одразу все, що бачиш. Маракар починає свою гру з аеродрому. Нафту захопив і навіть турельку вже. Ну теж намагається рол закрити цю позицію. А йому теж потрібно. Було для гри американцям. Хаммер 1 коштує забагато грошей. Там Хаммер по собі десь $800 коштує. Плюс ракетники, якщо туди посадити, кожен з них коштує десь по 300, якщо я не помиляюсь, доларів. Ну, ось і рахуйте. Хоча б 3 ракетники в один Хаммер, це у вас вже $900, плюс сам Хаммер. Ну, Хаммери це таке теж. Не з дешевих задоволення, і втрата кожного Хаммера, ну, це втрата реальних ресурсів. Тому треба обережніше грати і намагатись грати без втрат, якщо є така можливість. Хелікс вже в повітрі, Хелікс з Гатлінгом. Хаммери поїхали на центр зустрічати, а там вже захоплена гарматна платформа. Просто так там буде важкувато під'їхати. Плюс тут Кота є з БТРа і Гатлінги. Є вже в повітрі один міг. Другий полетів, але там є месник. Треба полегше там з ними грати. Можна їх і втратити, так? Хаммери тут тримають оборону, дуже вузенький прохід. Штурмувати його вкрай важко. Так, і полетів Хелікс. І... Ні, не витягує він добити месник. Їхали Гатлінги через цей вузенький прохід. Вибиваються одно цей неприємний юніт протиповітряний. І сил тут не вистачить зараз Маракару штурмом взяти цю позицію. Тут теж проти лазерної турельки піхотою йти важкувато. Тут навіть їх дві вже. І поки що рол
оборону тримає нормально. Ну, ще в свою атаку не ходив. Міги є в повітрі, але там знов є месник один. Так. Ні. Месник живий. Ще один з'являється. І мігами важко буде цю групу пробити. Проти месників авіація майже неефективна. До речі, саме таку тактику показував нам Маракар в минулій грі, коли грав за лазерного генерала. І пішов в атаку. Рол через Ctrl-F зараз змушений вправляти свою групу, щоб вони не втрачали месників позаду. І поїхали гатлінги. Ну, по повільним хамерам можна відпрацьовувати, але розподіляє зараз хамери і мінімальними втратами рола розбирається з ворожими юнітами. Ще 2 хамери під'їхали. Ще один ресурсний центр і всього їх. Ну, 3, але тут коробки закінчуються вже. Авто поки що ціла. Хто нікого не задушив. З'явився апгрейд на стратегічному центрі. Знайти та ліквідувати. І, ну, серйозна група тут же. Там ще й лазерний танк є. Навіть 2. Так, тут небезпечно. Ця турелька працює не на користь зараз рола. Чомусь не вистачає зараз. Є тут? Центр пропаганди є. Ну чомусь не вистачає зараз ІЦМ-ок в цій групі з гатлінгами. Так, ще один месник з'являється. Заважає йому майстерня маневрувати хамерами. Хамери зараз сповільнені, тому що вони рухаються за швидкістю найповільнішого юніта в групі. Зараз найповільнішим це є або лазерний танк, або месник. Зараз трішки група розбіглась, дуже багато мігів. Частково втратив їх зараз Маракар. Це ресурсний центр. І поїхав далі. До речі, тут можна і заїжджати далі. Так, месник позаду. І дуже глибоко зараз доїхав рол, але там не сильно закрита територія. Так, ну треба зараз камери правильно розконтролити, тому що міги зараз випускають свої снаряди і дуже багато хамерів втрачають зараз. Рол. О. Невже не помітив, що там міни на... Невже він їх там не помітив? Третій ранг є у Маракара. Полетів гарматний постріл плюс бомбардування. А куди це? Скоріше всього це по нафті. У відповідь подвійна А10 прилітає по нафті Маракара. Тут у відповідь відповідає Маракар по нафті рола. Так, а де? Куди прилетів? Ще одну групу підготував. Часто можна побачити лазерний танк на полі битви. Ну да. Але він тут зараз, я думаю, необхідний. Але тут міги дуже легко пролітають, не вистачає зараз месників, тут лише один, він сам не розбирається і... Зараз гатлінги з ЄЦМ-ками, але тут, я думаю, вже розберуться. Це все одно важко. Ну вже є апгрейд на Чинган. Так, а хто тут бігає? Бартон тут бігає. Мінує будівлі. Молодець.
Бартон просто зараз стоїть, там немає кому його побачити. Себе відчуває, в принципі, нормально. Так, ну ресурси на карті ще. Камери знов заїхали, але тут немає ресурсного центру. Ой. Дуже багато втрат серед хамерів. Але що робити зараз з цією групою, поки що не знаю. Зможе зараз Маракар відбити її. Ще далі заїхали, але там немає оборони. Далі вже під атакою командний центр. Дуже велика група у Маракара є з гатлінгами, ЦМ-ками. І пішла битва. Маракар не витягує цю битву, але тут на допомогу прилітає бомбардування. З невеликими, але втратами зараз підіграє Рол. У Маракара погані справи, якщо чесно. Дуже багато ключових будівель він втрачає. Командний центр. І здається, Маракар. Рол зрівнює рахунок 1-1. Опружена боротьба тут була. В карті. Наступна карта Tiny Tactics. Суперзбройний Маракар проти токсинового гола Рола. Рахунок поки що 1-1. І що гра рівна. Немає явного фаворита. Рол у нас справа на карті, Маракар зліва. Так, ну бульдозер це, в принципі, зараз казарма буде. Знизу біля нафти. Ні, не казарма, Патріот. Забув? Цікаво, Маракар проапгрейдити свою електростанцію. Що забув, зараз саме час йому згадати про це, тому що 2 Патріота будуються. Один, якщо побудує, йому не вистачить електроенергії. А на другий 100%. Поки що без військового заводу відіграє. Так, проапгрейдив станцію. Перша технічка вже. І невдала. Але висаджуються ракетники, там є підривник. Побігли ракетники. Карту забирає собі. Лашник. Він це може зробити. Ще одна технічка. Блін, а Маракар розуміє, де слабкі місця у його бази. І саме туди відправляє свою піхоту. Закриває коробочку. Але по чинукам працювати ракетники можуть. Ще 3 технічки. Таке місце є зараз. Кара, він його не закрив, сил не вистачило закрити все. І зараз треба буде ловити саме звідти цю неприємну загрозу від Рола, ярданського гравця. Що тут у нас у Рола відбувається? Він вже будує свій палац.
Зараз Маракар збирає дуже непогану групу з хамерів. Він може навіть і в атаку поїхати. Зверху слабкі позиції. Рола. Їх можна пробити. В великому бажанні. Та навіть і в центрі можна пробиватись. Знизу. І знизу можна. Такою групою хамерів, в принципі, ти хочеш туди їдь. Туди нормально буде. Зверху, напевно, найслабкіші позиції. Зараз у Вола. Тунель поки що не добудували. Так. Одразу ж будиночок. Гайро. Хамер один знищений. Патріот тут на базі теж є. Стратегічний центр. Цікаво, вже не перший раз ми бачимо, як так стратегічний центр будують. Цікаво. І це у нас командний центр. Знизу є активність від рола, але там боїться проїхати. Є стратегія знайти та ліквідувати. І зараз Маракар ще загрозливіше стає. Він сильно так закрився на своїй базі. Зараз через економіку. Найцікавіше, що його чинук тут збирає один. Коробочки так. Коробочки збирає нормально. Ще більше оборони додає, купивши турельку. Поїхав знов зверху. Рола тут сили великі, але вони зараз при такій грі треба міняти стратегію на інші юніти. Технічка з привом одна. А ні, мінус. Не знаю. Напевно, таке не пройде. Є Альфа Аврора. Ось, де там? Хто там чекав Альфа Аврору? Ось. Будь ласка. Альфа Аврора від Маракара. І суперзброя відразу. Тут Патріот цікавий збудував. Таке враження, що очікував саме цю технічку. Так, Альфа Аврора в нас полетіла. Центр. За такою грою Маракар може зараз і просто спокійно відігравати. І не боясь, що там в нього будуть проблеми. Зараз можна, в принципі, і Альфа Аврору ще зверху відпрацювати. Дві Альфа Аврори вже є. Бартон тут стоїть. Та по тунелю. Зараз буде працювати по передньому краю. І вже третій ранг є. Це по нафті. Пад, напевно, не зупинився. Десь спектрганш, нафта все. У Рола більше немає нафти. Ну, в цьому турнірі є обмеження на Альфа Аврори. Ну, зараз подивимось. 3 Альфа Аврори вже бачимо від Маракара. Немає там обмежень, наскільки я знаю. Але є таке джентльменське правило, що від Альфа Аврора, але це таке, там прямого там сказати, що хлопці, лише 2 Альфа Аврори немає. Як бачите, тут вже 3. Ну, зараз буде нищити токсинового генерала. Альфа Аврора вже знов в повітрі. Вони полетіли наверх. Все просто розлітається під їх впливом. Ну, це імбові. Імбові юніти. Проти них, проти того лома дуже важко грати. Ще більше у Роли немає рангу. Є вже снайпери. Камери будуть знов наверх їхати. Але
лише тільки після того, як Альфа Аврори знищать позиції. Так, це четверта Альфа Аврора. І бачу. А де ще? Рол, походу, розгубився. Рол не розгубився, він грає, як йому дозволяє це робити Маракар. Як бачиш, тут сильно закрився. Ну, а Рокетбаги, в принципі, як варіант, але Команчі є. Альфа Аврора, звісно ж, зараз втрачає Ракар. Вони дорогі подлюки. Джармен Кел по Бартону працював. Ну, Рол намагається якось пробити цю оборону. Ну, зараз, до речі, мені, знаєш що? Маракар схожий на ультимейта. От в даному моменті, от прям реально. Тут не так, звісно ж, сильна оборона стоїть, але зараз він прям відіграє. Але ультимейт чим відрізняється зараз від Маракара, тим, що ну, Маракар зробив декілька хамерів, дуже обережно намагається їм грати. І Альфа Аврор немає так багато. Тобто дуже схожа ситуація. Теж декілька рядів. Ахист. Десь грав собі бульдозер. Зараз Маракар. Маракар Рол. Вже є дві партикулярки. За декілька секунд буде вже запущено першу. І є один скатшторм. Треба зараз по суперзброї не здоганяти суперзбройного генерала. Хамерів плюс-мінус одна і та кількість. Одна і та сама кількість вже вкотре. 4 Альфа Аврори, як бачиш, немає обмеження на Альфа Аврори. Там, коли граєш десь в лобі і тобі кажуть про рулс, і Альфа Аврори, ну ось Маракар грає в 4 Альфа Аврори, йому це про рулс взагалі ніяк не заважають. І пішла партикулярка. Ой, палац згорає, військовий завод. Втрати серйозні зараз. Рола. І нічого не може зробити проти такої тактики, яку обрав собі Маракар на цю гру. Вона, да, дуже затяжна і до глибокої оборони, але вона робоча. Вона реально робоча. Не найцікавіша, звісно ж, гра, але вона на перспективу, на перемогу, якщо чесно. Це ти про кого? Бартон. Альфа Аврори вже літають над базою. Над базою Рола, це вже погана ознака. Я думаю, зараз ресурсів, в принципі, вистачає. Це? А, це по обороні. Хамери могли заїхати. Ну, ось як, в принципі, як грамотно грає Маракар. Він, ну, ультимейт обрав, я дивився руки кап. Ну, схожа тактика, але йому активних дій не вистачало. Зараз Маракар в схожому стилі. Як він тут полетів красиво. В схожому стилі грає. Реально в схожому. Я прям... Ну, я тоді ще казав, що ультимейт обирає таку тактику від оборони, але вона робоча, реально робоча. Таку оборону важко скривати. Ще й підвищення. Літають по ключовим побудовам, зараз ключовими є чорні ринки, яких у Рола і так небагато.
Аврора розносить все. 4 штуки. Ніяких вам прорулс. Правилами не заборонено. Можна робити. Я навіть не здивуюсь, якщо він зараз ще один аеродром відбудує і ще 4 Альфа Аврори додасть. Так, це повстанці токсинові. По хамерам. По хамерів мало. Щоб зараз Маракар, я думаю, не пішов би в таку стратегію, гра була б не на його користь. Менш полозів добувати. Те, що залишилось після Альфа Аврор. Не листівки, але це вже було зайве. Ролу тут шансів. Те, що він переможе, все менше і менше. Ну, до речі, можливо, з появою 5-го рангу стане краще. Будуть вільні місця для атаки, прихованими тунелями, токсиновими бомбами, можливо, там краще буде. Зараз тут просто трощить його Маракар. І рол не витримує. Рол не витримує, Маракар зараз отримує ще одну додаткову перемогу для себе. І давайте дивитися наступну гру. Tiny Tactics, гра номер 2. Тепер Маракар буде гравати за токсинового генерала. Бо опонент буде грати за... Рол зліва на екранах під зеленим кольором, під червоним кольором грає Маракар. Атокс. Я думаю, Рол має всі шанси, якщо зараз відіграє, так само, як і відіграв Маракар проти нього. Але це, якщо ще і Маракар йому дасть, це зробить. От казарма. До речі, Маракар казарму одну збудував, а ось повим заводом не поступив. Чесно. Казарма під нафтою. Вже не так грає. Чесно. Це не так. Нічка. Там працівничок. Нічку. Підривники. І поїхав. Так. 2 повстанця висадив. Так, цікаво, синхронно вони вибігли. Так, тут же Хаммер є. Але Хаммер не встигає. Технічка дуже швидка. І там бульдозер. Так, забрав бульдозер. Загинув ще один підривник. Але ще одна технічка є зверху. Висаджуються 2 ракетники. Не знаю, чи встигне зараз працівничок добудувати свій тунель. Не встигає, не дає йому цього зробити. Але ще одна технічка поїхала. І ловлять на лазерлок. О, там підривники, мінус військовий завод. Рола коштів на новий військовий завод немає. Зараз треба якось ці хамери відремонтувати і грати з тим, що в нього є. А знизу поїхала ще одна технічка. Зараз просто розтягує Маракар свого суперника. Як він сам захоче. Зараз ще трішки зупинився Маракар. Хоча ні, він тут збирає нову ударну групу, тому дуже швидку. Так, гроші на військовий завод з'явились. Ох, знов підрив, 2 хамера.
ще одна технічка поїхала саме туди. Але вона зупинилась. Так, відтягує зараз увагу на свою технічку. Там підривники. Невдалий підрив. Я думав, буду зараз знизу атакувати, але ні. Так. Я думав, ця основна технічка зараз буде підіграватись. Та ні. Вона була зверху. І велика група з хамерами поїхала через центр. Рола. Командний центр він собі підновив, відбудував. І зараз не боїться до заханту. Це є рокетбаги. Ара? Так, а тут знищили цю казарму. І зараз можна навіть ще й захопити собі, там є поряд. Купити зараз хамери. І автобуси. Економіка під токсинового гла, під Маракара. Ще одна технічка. Ой. Мінус електростанція. І бульдозер. Там більше нікого не було в технічці. Але мінус електростанція. За деякий час без електрики брати. Бойовий автобус заїхав. По чинукам працює, але його оточують. Камери, там міни. А, тут це ракетник, але там міни. Там не розміновано. Так, і потрапляє в пастку зараз. Рол. Втрачає майже всі хамери. Ще рокетбаги є. Ну, вже по нафту працюють рокетбаги. Хамерів тут реально небагато. А бойовий автобус знизу просто отримує вільний простір для маневрів. Користається саме цим. Так. Є стратегічний центр. Є аеродром. Буде спроба переходити в... Ой. Нуки майже падають. Тепер зверху тут ще один патріот. В принципі, якщо його зараз вибивають, там бойові автобуси зараз будуть заїжджати і виносити стратегічний центр. Розуміє, це рол і відразу ж туди відправляє хамери на захист цієї території. Є вже Альфа Аврора. Так, Альфа Аврора провертає один бойовий автобус. Дуже бадьоро розпочинав Маракар, і зараз поява Альфа Аврор, тут йому важче буде грати. Так. Токсинові повстанці проти
камерів, але... Ой, і свого ж Бартона зараз прибила Альфа Аврора. Так, ну Альфа Аврора лише одна, вона всюди не встигне, якщо... Це дві. Маракара третій ранг. П'ятого рангу далеко ж. Зараз починається проблема у Маракара. Здається, рол. Чому? Мы победили. Чому він здався? Ну ж нормально так пішла гра. Нерви не витримали. Я думаю, напевно, нерви не витримали. Так, наступна карта. Піхотний генерал. Маракар проти американця лазерного. Ну тут знов не щастить ролу. Лазерний генерал слабкіше буде, ніж піхотний. Рол в нас знизу під зеленим кольором, на верхній точці. Маракар під червоним за піхотного китайця. Я думаю, Маракар зараз повинен забирати цю гру. Він зобов'язаний з його-то навичками. Є казарма і далі в нас аеродром. Це буде Хелікс. Ну, а в майбутньому, якщо гра не під за планом, то скоріш за всього буде... Ну, Хелікс це і побачите, якщо рол. Він вже знає. Йому треба готуватись до нього. Ну, а в майбутньому, якщо гра піде не за планом, будуть міга. Це таки не важливо, який генерал випав, важливо, хто грає. Ну да. Важливо, як граєш. Тут Хаммер об'їхав так по флангу. Вирубив міні-ганера. Будиночки займа. О, бачите фланги. І полетів Хелікс. Хелікс. Так, з'явився бункер. І... О, там нікого немає. Там Хаммер лише один. Дуже швидко його вибили. Це зараз по чинукам буде. Так, мінус бульдозер. А де ще один бульдозер? Так, висаджується піхота, мінус електростанція, ще один Хаммер. Тут піхоту висадили дуже багато. І зараз буде відлітати ще й військовий завод. А там ще, напевно, Хелікси є. А, Хелікси. Так, є ще один Хелікс. Наліво. Відправляє його Маракар. Там останній бульдозер зараз. О, рола. І це дуже легка зараз перемога для Маракара. Два Хелікса і рол відлітає. 4-1. Рахунок стає дуже легко. Так. Це в нас 6-та гра. Реверс. Тепер за лазерного генерала буде Маракар. А піхотний в нас рол. Ну, рол тепер по логіці правий рол тепер повинен забирати цю гру. Маракару буде дуже нелегко. Теж буде Хелікс зараз від рола, але треба їм правильно зіграти. Робити Хелікс можна, треба правильно зіграти. Маракар правильно зіграв, зробив 4-й свій бал.
Ой, за арма зараз у Маркара. Поки що. Готовий бачить. Це. Маракар розвідка. Працює. Як буде він готуватись? Їхав бульдозер від Маракара вперед. Буде заважати нафту. Збирає свою фото. Як готується Маракар зустрічати такого гостя, як Хелікс? Дуже цікаво. Так, через центр летить Хелікс від рола. Камер там вже є. Висаджує. Висаджується назад. І не дає Хеліксу. Так, і висадив все фото, але вона занадто далеко до бази. Занадто далеко. Так, а не вистачає зараз флешок Хаммера. Прям біда, не вистачає. А вивчив він взагалі їх чи не? На перших етапах вони зараз дуже сильно допомогли. От йде вперед з Хелікс. Там ще один Хелікс. А де флешки? Поїхала технічка, давить всю піхоту. І Хелікс на правому фланзі, а там Хаммери вже є. Дуже неприємний Хелікс. Так, але піхоту висадили. І отримає зараз по ресурсному центру Маракар. Вивчені. В режимі очікування снайперів. Ну, треба дожити ще до снайперів. Військовий завод на правому фланзі прямісінько під базою Маракара. І два Хаммери поїхали вперед. Ще один Хелікс. Ну, зараз просто намагається ловити все, що є. Так. Два хлопчики просто блокують. Блокують роботу. Не зовсім. Ну, тримається Маракар. Зараз грає майже без економіки, там уже один ресурсний центр. Ну, в Хелікс не долетів. Знов піхота в центрі зупиняється. Знов дуже далеко. Бігти піхотою. Так. Тут, до речі, вже Хаммери з флешками. І цей військовий завод вибиває. Рол не зможе більше працьовувати. Хаммери треба не втрачати. Втрачає. Так, вже міги з'являються. Зараз, да, тут прям оборона Маракара повинна бути. І Хелікс знов зараз зіб'ють його. Хелікс розбираються. Ну, Маракар себе більш-менш впевнено забуває. Він на свою базу майже не пропускає. А так зараз. І другий раунд в нього вже є. Він зупиняє не перший Хелікс. Авто собі. Так, міги тут. Міг збивають. Другий раунд. Ну, до третього раунду ще за такою грою трішки залишилось, і там вже рола буде фінішна пряма. Є флешки в комрах. Так, висаджується. Висаджується піхота у Маракара. Ой, скільки там мігів втрачено?
Вже рол вимушений відбуватись майже на своїй базі. Настільки його Маракар відігнав від своєї, зараз просто вимушений біля своєї бази зустрічати Маракара. Ну це погано, якщо чесно. Думаю, прогнозовано можна було б здогадати, що там міни. Але Маракар не здогадався. Так, другий є. Військовий завод, вже поїхали месники. І третій раунд дуже скоро. Третій раунд дуже скоро. Месники будуть зараз розбиратись з... Месники будуть розбиратись з авіацією. Навіть цю нафту захопив Маракар. Дуже далеко від своєї бази. Хаммер є, месник є, але я думаю, міги все одно вони не зупинять. Треба ще один месник. Два хаммери приїхали. Мається дуже обережно. Брате. Мені здається, напевно, даремно. Зараз дуже багато хамерів зібрав Маракар. Ох. Третій ранг у Рола. Є там командний центр? Є командний центр, зараз підвищений. Так, стратегічний центр. Це вже легше трішечки буде. Третій ранг є у Маракар, ну зараз флешки підуть. Флешки снайпери. Без них ні. І не долітає бомбардування. А так хотів рол. І полетів гарматний постріл. А куди? Ой-ой-ой-ой-ой, як Маракар це пропустив зараз. Через його ж базу летіло. А де ж снайпери? Вони зараз так сильно необхідні Маракару. З них грає. Артилерію підтягує. І реально немає. Так, а 10. Нормально так і цемки відпрацювали по своїм же. Розсіяли ракети. Так. От зараз не вистачає прям відчутно не вистачає цих хлопців. З рушницями. Ракан принципово не грає. А, ні, є вони. Ну все. Це фінал для Рола. Мігів зараз не вистачить. Та є вже. Є вже снайпери. Нормально.
Хамерів теж дуже багато. Ти сюди. Бульдозер свій же. Ракар хотів побудувати свій командний центр, не дають цього зробити. Ну, він зараз тут буде будувати його. Страшно. Мікрохвильовий танк. Не кожен день його побачиш. Цікавий вибір. І Бартонелли його бачать. І Міги є в повітрі. Ну, Рол не хоче програвати. Бачу по цій грі, що він не хоче віддавати цю гру Маракару. Маракар вважає інакше, він теж не хоче її віддавати. Зараз йде боротьба навіть дуже жорстка. Рол здається, просто не тримує. Мы победили. 5-1. Маракар впевнено виглядає. Ясно. Можливо, остання гра зараз для Рола на цьому турнірі. Карта Blossom in Valley. Ядерний генерал у Маракара проти ванільного американського Рола. Можливо, остання гра для Рола на турнірі. Можливо, ні. Зараз головне Маракару не. Новий завод і авіація. Цікаво. Там же Хаммер є. Хаммер його зупинить. Так, а там Хелікс. Хелікс... Що там його? Ну, скоріш за всього, Гатлінг. Я його бачив. Тут літає розвідка. О, більше впевнений, що його побачили. Так. Ой. Фелікс блокує базу зараз Ролу і... Які варіанти зараз у Рола? Аж ніякої. Оцей Хелікс зараз під загрозою. Так, Гатлінг. Ну, Хелікс зробив свою справу. В принципі, нормально. Тут ще й Гатлінги, і ще один під'їжджає. Ну, це база. Маракар виглядає дуже сильним супротивником. Степ має пару трюків. Несподіваних прийомів бою. Так, важко